Поєднати корисне із ще більш корисним. Таку мету мали волонтери Хмельницького молодіжного центру, коли влаштовували плогінг рекреаційною зоною обласного центру. Бо плогінг, пояснює спеціаліст центру з екологічного напрямку, біг та водночас прибирання. Поєднання екологічного разом з спортивним, тобто зробити наше місто трошки чистішим, щоб в нас було чисто і приємно відпочивати у місті. Директор центру Владислав Гребенюк коментує, чому вирішили організувати плогінг. Бути здоровим, робити місто кращим, простіше, ніж тобі здається. Ми хочемо і змотивувати містян, хмельничан, для того, щоб вони не чекали комунальних служб, не дивилися і не прикладали відповідальність за очищення власного міста на когось. Ми не боремося з людьми, які смітять. Ми намагаємось змінювати свідомість людей. До волонтерів центру приєдналися добровольці. Один із них, Руслан Слипченко, каже, він спортсмен та екоактивіст, і йому не байдуже до чистоти міста. Вирішив приєднатися до акції, бо бачу необхідність іноді в багатьох районах Хмельницького дати пояснення людям, що смітити в нашому місці – це погана річ, і це треба виправляти. Учасник акції Денис Кобза розповідає, чому вирішив зайнятися плогінгом. Це не гарно, що люди після себе залишають цей сміття. Ну, блін, будете, наприклад, тут бувають всякі гопаки чи алкаші, порозбивають скло, потім вода замете це в воду, і хтось наступить, проб'є ногу. І все, це вже проблема. Тож волонтери роблять розминку, одягають рукавички, беруть сміттєві мішки та стартують. Біжать від молодіжного парку набережної в парк Чекмана. Там розділяються на групи та прибирають цю зону відпочинку. Троє учасників за півшляху, каже Дар'я Яковлева, назбирали півмішка кожен – пляшок, паперових та пластикових склянок, обгорток. Найбрудніше було на початку набережної, там, де зазвичай рибачать, там було найбільше певних пляшок і стаканчиків. Іван Попов говорить, що робитимуть зі зібраним сміттям. Збираємо і будемо відправляти на сортування і переробку. Хочемо в подальшому зробити мапу, де є найбільші місця забрудненості, і тоді вже збирати людей для того, щоб продовжувати цей напрямок. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.